на благодійному ярмарку у ліцеї села Руванці зібрали для ЗСУ більш як 70 тисяч гривень. У Руванцівському ліцеї відбувся благодійний ярмарок з метою збору коштів на підтримку Збройних сил України. Батьки та учні кожного класу підготували різні смаколики. Учні демонстрували свої творчі напрацювання, виконували патріотичні пісні. Як повідомили на сайті Боратинської громади, захід був спрямований не лише на збір коштів, а й на згуртування учнівських колективів, батьківської спільноти та вчителів. На ярмарку вдалося зібрати 71 тисячу 50 гривень. З них 30 тисяч гривень вже передали волонтерам Боратинської громади для придбання приладів нічного бачення.